На календарі 29 липня, вівторок. Сонце зійшло о 5 годині 27 хвилин, захід о 20 годині 29 хвилин. Тривалість дня 15 годин 1 хвилина. Місяць у Козерозі йде 15-та місячна доба. Сьогодні іменини відзначають Павло, Валентина, Юлія, Алевтина. Вітаємо їх з Днем Янгола. Вважається, що цього дня літо переступає свій пекучий період і незабаром ночі стануть холоднішими. А зараз якою буде погода 29 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області передбачається ясна сонячна погода. Вітер східний 2-3 метри за секунду. Атмосферний тиск 759 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 19 до 26 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 25-31 градуси тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 18 до 25 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 29-32 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 37 градусів тепла була зафіксована у 1968 році, а мінімальна 13 градусів тепла у 1948 році. Це був прогноз погоди, а далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 29 липня? Овни. Несприятливий день, життєва енергія, інтуїція, сексуальний потенціал знижуються. Господарські справи та побутові проблеми вимагатимуть негайного вирішення. Вірогідно, деяке погіршення самопочуття, конфлікти з родичами або дітьми. Тельці. День вкрай неприємний, пройде під знаком обману, ілюзорних уявлень і непорозумінь. Вірогідні інтриги, сварки, небажані зустрічі, які будуть мати тяжкі наслідки. Раптові та непередбачувані витрати позначаться на сімейному бюджеті. Можлива легка депресія, різка зміна настрою. Близнюки. Цей день обіцяє хороше самопочуття і душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть прагнути до ідеалу. Виключіть агресивність, так як це може викликати тільки роздратування. Тому, хто поруч з вами, так не вистачає вашої ніжності. Увечері можливі легка депресія або нервовий стрес. Раки. Постарайтеся знайти в собі сили на час відійти від справ. Якщо це вдасться, то вас чекає романтична пригода, а ваша нескінченна життєва енергія не перестане дивувати близьких. Не виключено також, що ви знайдете нових друзів, спілкування з якими значно збагатить ваш внутрішній світ. Леви. Сьогодні вірогідні помилки при оформленні документів, негативні результати при зверненні до начальства, в державні установи або громадські організації. Особливу обережність слід проявляти левам творчих професій. Удача може відвернутися від вас в будь-який момент. Діви. Життєва енергія, інтуїція, сексуальний потенціал знижуються, ймовірно, погіршення самопочуття, загострення хронічних захворювань, особливо у людей похилого віку. Господарські справи та побутові проблеми вимагатимуть негайного вирішення. Терези. Рівний та гармонійний день. Відносини з близькою людиною складуться якнайкраще. Ви будете спокійні, щасливі і задоволені один одним. У другій половині дня ймовірна неприємна звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Скорпіони. День покаяння і визнання своїх помилок, миру і злагоди в родині. Вибачтесь, якщо вважаєте себе винним перед ким-небудь, і вибачте винуватих перед вами. Не варто повторювати колишніх помилок, і тоді відносини з давніми знайомими можуть якісно змінитися. Стрільці. Цей день обіцяє хороше самопочуття і душевну рівновагу. Відносини між партнерами будуть прагнути до ідеалу. Проте несподівана сварка може загострити обстановку або вирішитися не на вашу користь. Постарайтеся позбутися від упереджених поглядів і суб'єктивних оцінок. Козероги. Ймовірно, погіршення самопочуття, загострення хронічних захворювань. Не виключено, що проблеми в особистому житті змусять прийняти вас жорстоке рішення. Проявляйте стриманість, ймовірний конфлікт вирішиться не на вашу користь. Водолії. Сприятливий день для водоліїв творчих професій. Можливі цікаві зустрічі, обмін досвідом, привабливі пропозиції або вигідні замовлення. Сміливо виберіться за будь-яку роботу, так як скрізь ви зможете домогтися успіхів.
Риби. День повинен бути більш сприятливим, смуга невдач повинна закінчитися. Якщо ви мріяли внести зміну у своє життя, то в цей день можна взятися за їх здійснення. Не варто коливатися в прийняття навіть найбільш ризикованих рішень. Сьогодні риби-жінки зможуть підвищити свою особисту популярність і знайти кохання. І це вся інформація на сьогодні. Гарного вам дня!